На 60% зросла кількість бажаючих переоформити автівку у сервісних центрах МВС. Попит зріс на початку квітня через новий закон про мобілізацію, говорить заступник начальника відділу організації реєстраційної діяльності Руслан Наумчук. Нами було проведено аналіз, і ми встановили, що за перший і другий тижні квітня було проведено приблизно по 2500 реєстраційних операцій з транспортними засобами. За третій тиждень вже було проведено біля 3000 реєстраційних операцій з транспортними засобами, а за четвертий тиждень вже біля 4000. Перереєстрація автівки здійснюється двома способами – через укладання договору дарування або купівлі-продажу. Кожну заявку опрацьовують 15-30 хвилин, каже адміністратор сервісного центру Андрій Чоботенко. У нас договір дарування – це потрібно буде обдарований і дарувальник. Паспорти, код ІНН при собі мати, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Вартість це коштує 755 гривень, це без заміни державного номерного знаку, або якщо заміною, 1033 гривень. Або договір купівлі-продажу, теж самий пакет. Єлизавета Баздирєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.